що, парафіяни, намокли? Ні, небайдужі громадяни, небайдужі, да, які приїхали зустрічати наших чемпіонів. Ці люди дійсно справжні герої. Ці плакати для них, вони справжні герої України. Слава героям! Там, все там, вже там. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Вони толкнуться, ну, будьте ви людьми. Ми знаходимося в аеропорту Бориспіль. З хвилини на хвилину мають приїхати наші спортсмени. Пів на другу ночі, на вулиці злива, а порожній термінал F забитий вщент. Кілька сотень людей. Там надписи. Все сидели и не спали. Я всю Олимпиаду, я не могла, Паралимпиаду не могла выспаться, потому что мы смотрели трансляции. Поэтому они ждут, они будут счастливы от того, что мы все здесь. Что люди, несмотря ни на, там, на дождь, что ночи, они все бросили и приехали встречать. Там, среди недели, то есть от всего отказались и приехали встречать в это время суток. Но в то же время это еще один показатель для нашего государства, что обратить внимание на эту категорию людей, их 3 миллиона в Украине, но вы по городу их не часто видите. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Слава Украине! Слава! 30 камер в первом ряду заняли свои места. Зараз мы будем вітати паралімпійську збірну України. Буквально два тижні тому на Майдані Незалежності ми разом проводжали вас у Ріо. Думали, як ви виступите, сподівалися на все краще. І ви довели, що ви найкращі в світі. Давайте вас привіт! Хотів би звернутися до української влади з проханням. Забезпечити відповідний рівень соціальної підтримки людей з інвалідністю, забезпечення їх прав. Тому що люди ці можуть неймовірні речі, вони можуть неймовірні подвиги в ім'я України. Звертаюсь до керівництва нашої держави. Серед паралімпійців, які є тут, ще багато є спортсменів, які залишились тут, яким потрібна підтримка, яким потрібна допомога. Це лікування, протезування. І хочу сказати слідуюче, від імені всієї паралімпійської збірної команди цю перемогу ми присвячуємо воїнам АТО. Попережно ставитися одне до одного. Пам'ятати, що ви не здолаєте здолати. Всім гарної ночі і доброго ранку! Я їхав на паралімпійські ігри в статусі лідера. Я був другий в рейтингу, і тому мені дуже хотілося здобути олімпійське золото. Я прикладав всі зусилля, і на шаблі мені це вдалося. Ви це зробили! Реально це зробили! Ой, тяжко повертатися. Трішки відпочити треба. Медалька тяжеловата. Да. Наклоняй коляску, так. Раз, два. Дядя у Рио має місто.
із них кожен із нас бачить. Вона яскрава та переможна.